очень хотелось, что мы просто 15. Варианты вам накинуть. Це було давно, і ті люди, які це чинили, вони давно вже мертві. На них відповідальність. Проте відповідальність більша на їх нащадках, які, власне, не мають історичної пам'яті. І прикладом цього є депутати наші, народні, 148 чоловік. Із них двоє – представники Буковини. Перше, отримавши мандат народного депутата, вони мають відповідати тому статусу народного депутата, відстоювати інтереси України. Їх звернення до польського сейму з вимогою признати геноцид з боку українського народу, польського народу, це є провокація, це є ознаки державної зради, що згідно Конституції України і згідно Кримінального кодексу України, статті 111 вимагає покарання від 10 до 15 років за державну зраду. Я гадаю, що час пройде, і всі ці 148 депутатів, разом з тими, хто махає рукою, хай усохне вона, у Чечетова, які провокують протистояння всередині української нації, оскільки порозуміння ми почали досягати, проте порозуміння вони хочуть розколоти Україну. Це замах не тільки на устої України як держави, а на розкол України, на федералізацію. Тому ми сьогодні зібралися для того, щоб сказати своє категоричне «ні» цим депутатам, які мають скласти повноваження і не їм вирішити питання. Хай читають, хай вчать історію. І тільки тоді ми можемо говорити про те, що Україна має перспективу. При таких депутатах Україна як держава перспективи не має. 148 депутатів, які проголосували в цю Волинську трагедію, где мы, знаете, эти все люди это давно-давно пережили. И нам надо быть поспокойнее. А наши депутаты проголосовали, и два человека наших депутатов, это Семенюк и Федоряк. Нам это не то, что не нравится, нам это не подходит. Потому что мы, украинцы, не хотим войны, мы хотим мира. Мы хотим... Это трагедия и польского, и украинского народа. И мы должны это признать. Они все роблять для того, чтобы знищити украинский народ. Для того, щоб ми вже тут не существували. Даже вот бачите, ситуация в цій гостиниці. Це гостиниця нашого депутата від нашої країни Чинуша. І от ми прийшли, ми хочемо просто висловити свою думку. Ми ж не б'ємо нічого, він хазяїн, але він навіть не хоче нас вислухати, вийти і сказати. Діти, люди, чого ви сюди прийшли? Ми прийшли для того, відстояти свою українську, свою честь, свою гордість, тому що у мене в 40-му році, коли прийшли русські, мою маму і діда, і бабушку вивезли в Сибір. А мені зараз 60 років. Нас тоді обманювали. А тепер ми бачимо, що якщо ми не будемо стояти тут, то нас просто землять землею, і вже українців таких просто не буде. Американці дають до 50-го року, що українців лишиться в 50-му році, 2000-му, 50-му, тільки 15 мільйонів. А де остальні? Значить, нас вже не буде в живих. Долучився до флешмобу, тому що я вважаю, що наші колеги з партії регіонів, наші буковинці, пан Семенюк і Федоряк, зробили, я впевнений, це державний злочин, це державна зрада, тому що, підписавши звернення до польського сейму, це вони здійснили такий ганебний чинок, який є першим в історії, коли парламентарі одної держави звертаються до інших парламентарів іншої держави, щоб вони визнали геноцидом, тобто країну, які вони є парламентарями. Певно, тоді треба було балотуватися до польського сейму. Я вважаю, що громадськість має право висловити своє негативне ставлення до цього, і тому впевнений, що це правильне рішення. І тому я не міг не долучитися до нього. Бачимо, що створюється тут істерія, але все ж таки громада має право висловлювати своє
своє відношення до будь-яких подій, які відбуваються в нашій державі. Коли ми взнали про те, що сьогодні о 2-й годині мережа «Опора» буде проводити інформаційну зустріч із депутатом Верховної Ради від Чернівецької області, ми вирішили використати цю нагоду в присутності всіх 7 народних депутатів. Ми хочемо запитати наших народних депутатів, яка їхня думка щодо того, що 2 наших народних депутати, які отримали голоси виборців, які представляють інтереси Буковини, мої кінці інтереси нашої громадської організації, на якій підставі вони звернулися до польського Сейму і цим славнозвісним своїм посланням. Я розумію, причина тут одна. У нас на Україні до влади прийшла орда завойовників. І ось ця орда завойовників, оці Януковичі, Азірові, Попієві, Халиці, Зелені, інші, вони створюють такі умови, що їм начхати, вибачте, на Україну, на історію, на її державність. Вони її попирають. Це світ не бачив, щоб народний депутат виступав проти своєї державності, проти незалежності. А плюс сьогодні 15 липня, сьогодні річниця підписання декларації про державний суверенітет прийняття. І саме в цей день ми вирішили сказати ні таким народним депутатам, які кидають під ноги свою незалежність нашої держави, які плюють на історію. Так, Волинська подія 43-го року – це складна сторінка, трагічна сторінка в історії і польського, і українського народу. Але грати на цьому, використовувати це і набирати собі у якогось електорату якісь певні бали – це незрозуміло. І у зв'язку з цим ми вирішили провести даний захід. Верховної Ради також справді народно. Товариство, я думаю, ті трагічні події навели належну відсіч таким депутатам.